Міський водноспортивний комплекс – останні приготування перед стартом параду гонки вітрильних яхт «Маріуполь-240». Екіпаж судна «Ніка» – лідер парусних змагань вихідного дня, які проходять від початку літа. Капітан Олексій Рухлін сподівається, що попри сильний вітер, його команда знову зможе обійти всіх суперників. У нас три чоловіка сьогодні, ослаблений екіпаж. Ну нічого, полочку візьмемо, будемо потихонечку боротися з вітром. Ожидається тут усилення, дощ. Ну, посмотримо, трьохчасова гонка буде, вирішили по положенню, по гоночній інструкції, определили, що це буде і в зачет, і гонки вихідного дня, і в честь 240-ліття Маріуполя. А це яхта «Конрад». Рульовий і капітан Юрій Тарасов перевіряє вітрила. Уже за кілька хвилин вони вийдуть у море. Дай Бог сил на вот эту матч-реванш, потому что флешмоб 3 часа, будем сейчас что-то делать. И будем делать красиво. Поруч готують свої судна до перегонів юні спортсмени. Вони змагатимуться у класі «Оптиміст». Дощові хмари і вітер не лякають учасника змагань Михайла Грекова. Ми в любую погоду можемо ходити. Для комфорту глядачів у міському саду обладнали оглядовий майданчик. Чемпіонка світу з легкої атлетики Люся Алексєєва спостерігає за перебігом змагань разом із донькою та чоловіком. Це ще не вся сім'я, це половина сім'ї, тому що остальна мужська половина зайнята. Але я хочу сказати, що було б гораздо цікавіше, якщо б був якийсь коментар по цьому поводу, тому що мало знаєш цих всіх і правил, і все. Вначалі ми були на празднуванні морського на берегу, Нептун з'явився, багато народу, концерт, цікаво дуже було. А зараз прийшли регату дивитися відсюди, видно повністю. Вся картина ясна. У змаганнях брали участь 50 яхт. Проведення параду гонки «Маріуполь-240» стало можливим завдяки програмі малих грантів сприяння розвитку туризму. Борис Яковенко, Віктор Збенко, Франційна, програма «Дзеркало».